Якщо ви стикалися з травматичною подією і не переробили її належним чином, ви можете страждати на посттравматичний стресовий синдром або ПТСР. Багато людей знайомі з ПТСР, але термін «складний посттравматичний стресовий розлад» або «складний ПТСР» набагато менш відомий у суспільстві. У цьому відео я розповім про складний ПТСР і, зокрема, чим він відрізняється від простого чи класичного ПТСР. Також я зупинюсь на ефективних доказових методах лікування. Якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок сповіщень. Відео на теми з психології та психічного здоров'я я публікую щотижня. Отже, посттравматичний стресовий розлад існує двох видів – проста травма та складна травма. Простий ПТСР зазвичай пов'язаний з однією травмуючою подією, тоді як складний ПТСР пов'язаний із багаторазовими чи довготривалими травматичними подіями. У цьому списку ви можете побачити кілька прикладів травматичних подій, які можуть спричинити складний ПТСР. Це може бути фізичне, емоційне чи сексуальне насилля, а також нехтування в дитячому віці. Складні травми часто супроводжуються приниженням людської гідності і жорстоким поводженням. Яскравими прикладами є жертви торгівлі людьми, війни, культів та біженці. Складний ПТСР може трапитись з кожним, хто зазнав тривалої травми. Найчастіше ми зустрічаємо цей розлад у людей, з яких знущався хтось, кому вони довіряли. Наприклад, один з батьків, вихователь, родич чи близький знайомий. Дитячий мозок ще розвивається, діти саме починають розуміти навколишній світ, будувати перші стосунки з оточуючими і пізнавати самих себе. Ось чому важка травма порушує процес їх психічного розвитку і може мати серйозні наслідки в подальшому житті. Загалом травма змінює реакцію мозку на сигнали небезпеки. Травма впливає на мислячий мозок і всю нервову систему. Довготривалий викид великої кількості гормонів стресу порушує нормальну функцію мозку. Травмовану людину переповнюють почуття небезпеки, тривоги та страху. Ці відчуття набувають хронічного характеру і можуть бути спровоковані звичайними щоденними подіями. В одному із своїх попередніх відео я детальніше розповідаю про ці механізми, включаючи 6 реакцій на травму. Розпізнати складний ПТСР не завжди легко, що є однією з причин, чому він все ще не має офіційного діагнозу. Складний ПТСР – це термін, який виник відносно недавно. Міжнародна класифікація хвороб МКБ визнає складний ПТСР як окремий діагноз, тоді як інша широко використовувана діагностична класифікація DSM-5 поки що не визнає. Складний та звичайний ПТСР мають спільні риси. Обидва розлади призводять до хронічного стану тривожності, нав'язливих спогадів про болючі події чи повторне переживання травми і відчуття необхідності зберігати підвищену пильність навіть у безпечних ситуаціях. Але, звичайно, є і багато відмінностей. Повторна травматизація, що приводить до складного ПТСР, викликає ряд симптомів, які не спостерігаються при традиційному ПТСР. Це проблеми з довірою до людей, спотворене почуття власної ідентичності та нездатність організувати думки. Розвиток особистості в тих, що пережили комплексну травму в дитячому віці, порушується. Те, як вони себе бачать, може абсолютно відрізнятися від того, як їх бачать всі інші.
Порушення свідомості також може бути ознакою складної травми. Адже під час психічної травми людина може дисоціювати, сприймаючи те, що відбувається з нею так, ніби воно відбувається не з нею особисто, а з кимось іншим. Це є захисним механізмом організму від надмірних та нестерпних емоцій, при якому людина зосереджена на виживанні. Тож не дивно, що багато людей, які пережили складну травму, можуть мати сплутані спогади про неї або мати провали пам'яті. Людина начебто відмежовується від своїх емоцій та фізичних відчуттів. Дисоціація може статися, коли думати про травму або щось у навколишньому середовищі нагадує про неї. Іншим поширеним симптомом є проблеми регуляції емоцій. Постраждалим з комплексним ПТСР дуже важко переносити власні емоції, переживати їх, контролювати їх, а для багатьох просто важко їх точно зрозуміти або визначити. Багато людей страждають від постійного смутку, вибухового гніву чи думок про самогубство. А також вони можуть перебувати в стані хронічного оніміння і не здатні відчувати чи проявляти відповідні емоції в певних ситуаціях. Люди, що пережили складну травму, мають труднощі із самосприйняттям та світосприйняттям. Вони часто вважають, що травма була їх виною і переконані, що вони не гідні поваги чи любові. Їм важко зрозуміти і прийняти всі свої позитивні риси і здібності, оскільки в них обмаль позитивних спогадів. Маючи досвід багаторазових травм, вони вважають, що мають докази того, що світ є негативним і небезпечним місцем. Труднощі з довірою до інших заважають їм підтримувати здорові стосунки. З іншого боку, вони можуть надто легко довіряти людям через низьку здатність правильно оцінити небезпеку. Деякі безперервно шукають рятувальника або намагаються врятувати інших і при цьому вибирають партнерів чи друзів, які ними користуються чи кривдять. Бо це єдине відчуття, що їм знайоме. Багато хто продовжує любити своїх кривдників роками, прагнучи отримати їх прихильність. А інші мають єдину ціль в житті – бажання помститися, щоб відновити справедливість. І нарешті, є докази того, що складна травма впливає навіть на імунну систему, що призводить до довгострокових проблем із фізичним здоров'ям. У вас може виникнути питання, а чи взагалі лікується ПТСР? Але одужання можливе, якщо отримати правильно підібрану терапію. Лікування складного ПТСР вимагає часу. Більшість пацієнтів потребують довготривалої інтенсивної підтримки. Складний ПТСР вимагає комплексного лікування, яке включає кілька компонентів. Багато фахівців схвалюють поетапний підхід до лікування. Перший етап спрямований на стабілізацію та саморегуляцію. Другий – це переробка травматичних спогадів. І останній етап – це консолідація результатів лікування. Однак кожен пацієнт зі складною травмою є унікальним і потребує індивідуального плану лікування. На першому етапі терапія направлена на стабілізацію скарг, психоосвіту, вивчення базових навичок самодопомоги тощо. Поширеними методами лікування складних ПТСР є психотерапія, зокрема ЕМДР, часто в поєднанні з ліками, які допомагають зменшити руйнівні посттравматичні симптоми. Під час ЕМДР терапевт просить пацієнта зосередитись на травматичному досвіді, відволікаючи його різними завданнями, такими як швидкі рухи очей, звуки, постукування по колінах тощо. ЕМДР допомагає зменшити страх, тривогу, почуття небезпеки та зменшити емоційний заряд.
В результаті людина зможе згадувати травматичний досвід, не переживаючи бурхливих негативних емоцій. Під час експозиційної терапії всі деталі травмуючої події докладно проговорюються. Жертви травми часто схильні придушувати травму і особливо не говорити або думати про найболючіші моменти. Застосовуючи експозиційну терапію, вони поступово починають відчувати, що нічого поганого не станеться, якщо дозволити собі відчути всі негативні емоції. Адже почуття є лише нагадуванням про травматичну подію. Ця терапія спрямована на поступове зменшення емоційних переживань та страхів. Як індивідуальна терапія, так і групова терапія можуть допомогти при лікуванні складного ПТСР. Групи підтримки, в яких зустрічаються ті, хто має схожий досвід травм, можуть сприяти підвищенню почуття безпеки. Вони також можуть допомогти побороти соціальну ізоляцію, сором та пов'язані з ним негативні переконання. Групу підтримки можна відвідувати особисто або через інтернет. Сподіваюся, ця інформація вам стала у нагоді. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком і не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень. Щиро дякую за перегляд, побачимось наступного разу.